Так, в Селидовому розбирають завали житлового будинку. Опівночі росіяни обстріляли місто ракетами С-300. Одна з них зруйнувала під'їзд багатоповерхівки. Ми услышали гуп. Один раз, що таке, що непонятно. А потім второй слышали. І тоді вже ми почали слышати. Я вийшла з під'їзду, тому що я старша вдома. Давай розказувати поліції і МЧС приїхала, розказувати, де мені знаходяться, проживають люди, скільки чоловік і хто. Всього по Селидовому цієї ночі було випущено 4 ракети, і всі потрапили у житловий сектор. Сьогодні ворог вночі обстріляв мирне місто Селидово. Попередньою інформацією були ракети С-300. Одна людина загибла, а 4 людей ще під завалами. Рятувальники розбирають завали з ночі. Кажуть, що в одному місці чутно, як дзвонить телефон, тому намагаються перш за все обережно дістатись туди. За попередньою інформацією шукаємо ще 3 осіб, які можуть бути під завалами. Зниклою безвісті вважають ще одну особу. За попередньою інформацією, вона знаходилась у власному будинку, куди прилетіла ракета. Загалом в пошуковій рятувальній операції бере участь 29 рятувальників та 8 одиниць техніки. В результаті проведення робіт було врятовано 3 осіб за допомогою автодрабини, з них одна дитина, вони не ушкоджені. А також спільно з працівниками поліції було врятовано 2 осіб, чоловіка та жінку, які з пораненнями були доставлені до місцевого закладу охорони здоров'я. Також в результаті проведення робіт було вилучено тіло загиблої жінки. 4-поверховий будинок, в під'їзд якого поцілила ракета, огородили. Мешканці спостерігають за розбором завалів. От вона, де стріла, ось у третій, де на 4-му лазять, а наша третій. Третій етаж. Четвертий. Її немає просто. Дві стіни осталось і все. В більшій або меншій мірі так у кожного. Цієї родині повезло тільки тому, що сьогодні вночі вони були не вдома. Інші ж пережили обстріл у власних оселях, деякі не вперше. Мы были в Павлограде, такое же самое пережили, тоже вот так ни окон, ничего у нас не было. Но в этот раз похуже ситуация. Не знаю, честно, эмоции, я не знаю, что вам сказать. Знаю одно, что ненавижу, и желаю всем, не знаю, как осудят меня, не осудят, как они переживут это все, что переживают наши дети, мои родители и вообще все, кто... Бедные наши люди, и ждуны, которые наводят это все, вот это вот все, хай смотрят и думают. Да, пусть смотрят и думают. Значно пошкоджила вибухова хвиля і будинки поруч. Я не знаю, що вам сказати. Страшно було. Страшно, неожиданно. Неожиданно, страшно. Діти спугались сильно. Паралельно з пошуково-рятувальною операцією проходить фіксація руйнувань і психологічна допомога постраждалим. Допомагають ліквідувати наслідки ворожого обстрілу всі місцеві комунальники. Всі люди, які зараз можуть, і техніка, вони всі працюють на цих от об'єктах. Також ми зараз будемо видавати будматеріали, які є в нашому резерві у гуманітарному штабі військової адміністрації. Гуманітарну допомогу в місто привезла і Проліска. Про обстріл волонтерам повідомила міська військова адміністрація ще у 2-й годині ночі. Необхідний вантаж в місті був вже вранці. Надаємо гуманітарну допомогу у вигляді будівельних наборів від ОВКБ ООН, також листів ОСБ. Також для мешканців постраждалих внаслідок ракетних обстрілів будинків нами заплановано видача непродовольчих товарів від ОВКБ ООН. Це товари першої необхідності, які стануть першочерговими для тих, хто лишився своїх домівок. Волонтери роздали 100 будівельних наборів та 200 листів ОСБ. Перебита силовий кабель, частина міста без електрики. Її відновлювати будуть після того, як отримують дозвіл рятувальників. Влада готова допомогти з розселенням всім, кому це буде потрібно. У нас є міста, куди ми можемо розположити. На даний момент заявок немає. 3 постраждалі людини знаходяться в місцевій лікарні. Загалом внаслідок нічного обстрілу росіян пошкоджено 16 приватних будинків. Один повністю зруйновано. Частково зруйновано 4-поверхівку, яка зазнала прямого влучання, ще 7 поруч з нею пошкоджено.